Саул Лісазо, Анна Делагуейра, Долора Середія, Маноло Кардона у серіалі «Циганки». Мені судилося щось недобре. La luna desvela me descubrió el secreto de tus ojos, dejando mi destino bien pegado al capricho de tu boca. El amor es una gota de... Автор сценарію Басіліо Альварес, Лаура Соса. Para posarse entre nosotros dos, porque el amor y el dolor son los dos palos de una cruz, marcada en mi... Operatore Esteban Deliaca, Ernesto Gil. Режисери Хорхе Фонс та Віктор Уго Мартінес. Кінець. Я мав померти 3 роки тому. Лікарі сказали, що це просто диво. А я кажу, що все просто. Українською мовою серіал озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телерадіокомпанії «Україна». Bailame esta rumba, payito, bailame esta cumbia.